Лягайте, хлопці, коні, та лягайте, поділо! А я піду сад зелений, сад крінничий кукань. Ми допомагаємо всім військовослужбовцям, які знаходяться тільки на передових позиціях. І будемо подальше допомагати, поки ця війна не закінчиться. Морозно. Привозимо все, що можемо привозити. І сигарети в основному, теплі речі, бушлати возимо, різні там перчатки тактичні. Так підтримуємо більше духовно, вже морально, бо чекають нас не як вже як волонтери, як вже друзі, як побратимі. Більше духовно. Німи Боженкову привіт передавай. Їхнього перемогу, віримо в те, що все буде добре. І в наступному році щастя, радості, сонця і миру від душі я бажаю вам щиро. І щасливо живеться усім, добрим людям, героям. По зоні АТО веземо бойовий дух пісень. Пісні про АТО. Одна із них – Колорад. Колорадські жуки лізуть на параболі. Штурпаки від донбаської волі. Будемо жуків кропити кулями, як селі. Лізуть москалі, танки, кораблі. Перейшли кордон на чужий город. Доїдають Крим, але мало їм. Український став проти них народ. Потрощили Донбас. Чи вивозять вугілля, сіють розпрати смерть, та зомбують усі. Але є сили в нас, Бог зупинить свавілля і накаже колорадів за смертельний гріх. Окупанти, стоп, тут росте укроп, патріоти є на своїй землі. Б'ється у АТО, нація гуртом, гасло козаків догори шаблі. Слава Україні!